дитяче психіатричне відділення функціонує з 1977 року на Кіровоградщині. Тут працюють з різними психічними розладами. Медики стверджують, що 80% захворювань, з якими найчастіше звертаються батьки дітей від 3 до 18 років, це саме розлади аутистичного спектру. У порівнянні з 2021 роком кількість пацієнтів збільшилась, стверджує завідувачка дитячого психіатричного відділення Кіровоградської обласної психіатричної лікарні. В стаціонарі в нас кількість збільшилась десь орієнтовно на 150 осіб в рік. Так як ми зараз проживаємо в умовах воєнного часу, на жаль, почастішали випадки тривожно-депресивних розладів у дітей та підлітків. Якщо втратила інтерес до тих речей, які раніше приносили їй задоволення, знизилась вага, з'явилась тривожність, посилились страхи, необхідно звернутися за допомогою до спеціалістів. При поведінкових розладах лікарі призначають ще й медикаментозне лікування. Війна спровокувала погіршення станів. Також зараз у відділенні перебуває дівчинка, вона з Донецької області. Вона також зараз говорить про те, що тато її знаходиться на війні. Вона разом з матір'ю та іншими братами та сестрами вимушено покинула свою будівлю, свою оселю. І зараз тимчасово проживають в нашій області. Звісно, зв'язку з батьком майже немає, вона за ним сумує, тому в неї виражені тривожно-депресивні розлади. Ми їх зараз лікуємо в умовах стаціонару. Це препарати, які є антидепресантами, протитривожними препаратами. Стан поступово стабілізується, дитина готується на виписку, тому, я думаю, вона буде продовжувати отримувати підтримуюче лікування, приїжджати періодично на консультації для стабілізації свого стану. На психічний стан негативно впливає дистанційне навчання. Обмеження соціальної взаємодії призводить до розладів адаптації. Діти стають дратівливими, агресивними, можуть мати самоушкоджуючу поведінку, а також вживати алкогольні та психоактивні речовини. То що є приводом для звернення до психолога? Про це ми запитали у лікарів. Якщо більш ніж протягом 2 тижнів у дитини спостерігається надмірна тривожність, посилення страхів, зниження настрою та апетиту, порушення сну, коли дитина стає неуважною, погіршується пам'ять, погіршуються когнітивні процеси, поведінкові прояви, агресивність, особливо звернути увагу на дітей, які можуть бути відстороненими, які стають замкненими в собі, щоб батьки не пропустили суїцидальних думок, тяжких депресивних епізодів. Тому що, по-перше, профілактика цих всіх захворювань і виявлення є дуже важливими для того, щоб ми не втратили дорогоцінний час, який необхідний для того, щоб стабілізувати стан дитини і допомогти їй максимально. А от самостійно батьки можуть допомогти дитині під час війни за допомогою легких методик, які може використати кожен. Є така техніка про погоду. Мати говорить дитині про те, що ось вийшло сонечко, гарна погода, і лагідними рухами може проводити, торкатися до дитячої руки чи обличчя, наприклад. Да? Потім вона говорить про те, що а зараз насуваються хмари, і такі рухи вже становляться більш грубими. Поступово накрапає дощ. Да? Ми вже можемо покрапати. Це все такі тілесні методики, які дійсно допомагають дитині, вона відволікається на погоду. Обов'язково цю методику необхідно закінчувати знову гарною погодою, що все добре, все налагодилось, і вони в безпеці. Всього у дитячому психіатричному відділенні 10 палат. Тут на стаціонарі можна розмістити 40 осіб. Щодня на лікування потрапляє близько 5 дітей. У відділенні працюють логопеди та психологи. Тут в основному проходять консультування для батьків і обстеження. Напевно, найскладніше – це от з нашими дітками, які в спектрі аутистичному. З ними найскладніше – це на початку особливо. Оце найскладніше. То за того, що нема зворотнього зв'язку, і ти оце по таким міліметрам, там, от, якщо є час, є у нас, да, то ми це робимо. І поки ти навчаєш батьків, що потрібно робити.
Також на базі медзакладу є сенсорна кімната, де проводиться реабілітація разом з батьками. Це ж наша така маленька міні-кімната, вона сенсорно-моторна, я її так називаю для себе. Тут з дітками ходимо по сенсорні такі дорожки, ножки пропрацьовують сенсор, ми їх щупаємо, вивчаємо такі як прикметики, м'який, твердий, холодний, на дотики, і воно видно зразу, що якщо мама розповідає, що дитина спокійно відноситься до змін, то тут видно, що ні, воно нове, дитинка боїться, вона не стає, і тут же якби, так іде якась корекційна така маленька така вправа, мамі дається порада, що ми з цим робимо і як ми далі запрацюємо. У психіатричних стаціонарах з метою безпеки і через те, щоб не допустити надзвичайних ситуацій, двері повсюди закриваються. Діти 24/7 знаходяться під наглядом персоналу.